Шведський волонтер Секо приїхав до Херсона з черговою волонтерською місією. Передаватиме автівку місцевому центру допомоги. Каже, в організації Operation Aid вже понад рік. За цей час жодного разу не засумнівався у необхідності їздити до прифронтових міст і сіл. Ми бачимо, в Україні потрібні автомобілі швидкої допомоги, щоб возити людей. Медична допомога, медичне обладнання. Цей автомобіль подарували шведи. Це буде оперативна допомога людям на Херсонщині. Виконавчий директор громадської організації «Херсонська ліга соціальних працівників України» Ігор Цуркан говорить, серед напрямів роботи його центру, який отримав авто, освітні тренінги та соціальна пральня для постраждалих від війни херсонців. Однак, каже, безпекова ситуація після деокупації міста змусила задуматись і про ще один. Ось це авто, яке ми сьогодні отримуємо, насамперед буде орієнтовано на евакуацію людей маломобільних і немобільних взагалі. Та? Тобто для їхнього розміщення або у родичів, які їх хочуть забрати до себе, або безпосередньо в центри, де ми можемо їх розмістити. Також возитимуть людей і до лікарень. Лікарні не завжди можуть цьому сприяти в брак кількості машин і їхньої основної функції. Каже, програма запроваджена ще на початку 2023 року. Однак тоді доводилось просити волонтерів перевозити людей своїм транспортом. Відтепер ще цим зможуть займатися самі, що пришвидшить процес. Миколаївський волонтер Георгій Журавльов каже, привізши автівку зі Швеції, вже в Україні дооблаштували її. Немножко оснастили снаряженням, кислородными оборудованием, бушками, некоторыми медициной, простейшие аптечки, но достаточно очень хорошо проезжает по болоту, по плохой местности. Она реально вытаскивала до 6 раненых. Одного лежачого, всі остальні сидячі. Для евакуації ми використовуємо стандартні ноші зі швидкої. Також швидка комплектується м'якими ношами для евакуації з багатоповерхівок та тяжкодоступних місць. Це вже 22-га автівка, привезена Operation Aid зі скандинавської країни, говорять волонтери. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Херсон.